Міні-Брут – революційно-новий аналоговий моносинтезатор від Arturia. 100% аналоговий тракт з VCO-мікшером хвильових форм, класичний мультирежимний фільтр Штайнера-Паркера і унікальні функції металайзер ультрашоу і, звісно, брут-фактор. Генератор звукової частоти, керований напругою VCO-LFO-1 і 6 хвильовими формами LFO-2 з 2 типами вібрато, 2 IDSR огинаючих, 4 режима арпеджіатора, діапазон 4 октави. Повний набір інтерфейсів, що охоплює MIDI, CV, USB, під'єднання зовнішнього джерела сигналу. Клавіатура на 25 клавіш. Міцний та надійний алюмінієвий корпус. Основні особливості та переваги. Має монофонічний синтезатор та 100% аналоговий аудіосигнальний тракт. Керований напругою генератор із sub-OS-C, площа, синус, -1, -2 октави. Осциляторний мікшер. Sub, Sub-2, Square, Triangle, White Noise, Audio In. Широтно-імпульсна модуляція, ультрашоу, металайзер, технологія гармонайзера Brute Factor, LFO-1 із 6 сигналами, Sine, Triangle, Shawtooth, Square, Random Square, Random Shine і біполярне призначення модуляції. LFO-1 – годинник Syncable на арпеджіатор, LFO-2 – з можливістю вибору швидкості і 3 режимами вібрато, Trip Up, Trill Down, Sine, 2 ADSR огинаючих генератори із вибором низької високої швидкості від 1 мілісекунди до понад 10 секунд. Клавіатура відстеження на LCF Cut-Off. Напівзважена клавіатура з післядотиком на 25 клавіш, колесо модуляції та колесо висоти тону. Кнопки перемикання октав від -2 до +2 октав. Зовнішній аналоговий аудіовхід. CV, вхід-вихід, керування, піч, фільтр, амп. MIDI вхід-вихід, 5-контактний DIN-роз'єм, USB MIDI та інтерфейс. CV Gate – інтерфейс аудіо-утримання клавіатура. 1/4-дюймовий аудіо-вихід і 1/4-дюймовий вихід на наушники. Функції арпеджіатора – 4 режими арпеджіатора, 4 октавний діапазон, 6 позицій кроку, 6 позицій сфінгу. Функція отримання – темпоручка.